А зараз у нас відбудеться майстер-клас виготовлення монет. Отож, кому потрібні найцінніші монети, звертайтеся до гуртка «Прикладна математика» і нашого вихованця Михайла Куляка. Отож, розпочинаємо майстер-клас. Герб цей і замок. Саша, це монети, да, у вас можна зробити? Так, так, так. По центру один раз. Так, Михайле, давай. Монета Центру освітніх інновацій готова. Гербом нашого міста. Тримай, Михайле, покажи. Молодець.